Караваєм та піснею зустріли гостей діаспори азербайджанців України в Житомирському національному агроекологічному університеті. Привід неабиякий – відкриття азербайджансько-українського культурного центру. На відкриття завітали гості з Києва – перший секретар посольства Азербайджанської республіки в Україні Субхан Гусейнлі, керівник Міністерства внутрішніх справ Азербайджанської республіки в Україні Шахін Гаджаєв та голова Всеукраїнської громадської організації «Об'єднана діаспора азербайджанців України» Хікмет Джавадов. У вузі кажуть, відкриття такого центру дозволить студентам краще пізнати історію та культуру Азербайджану. Не менш важливим відкриття цього центру є і для азербайджанської діаспори. Відкриття цього культурного центру для азербайджанців, які проживають на Україні, в Житомирі, це в першу чергу їм приємно, те, що живучі в Житомирі, учащиеся студенти більше познають нашу історію, нашу культуру, в дальнейшем як-то будуть вникати, як говорив Олег Васильович, то есть это может произойти обмен студентами, то есть житомирские студенты могут поехать на практику в Азербайджан, азербайджанские студенты больше практики, я думаю, получат здесь. Глава нашей республики, господин Ильхам Алиев, сейчас в первую очередь большое внимание уделяет в Азербайджане аграрной промышленности, потому что хочет, чтобы республика процветала именно в этом направлении, потому что вы сами знаете, что аграры – это в первую очередь те люди, которые кормят страну. За словами ректора Житомирського національного агроекологічного університету, відкриття азербайджансько-українського центру дозволить укріпити і без того добрі відносини України та Азербайджану. Ми дуже раді, що саме найбільш такі тісні відносини, саме завдячуючи тут конкретним людям, які протягнули руку, які налаштовані на співробітництво, завдячуючи пану Раджу. У нас найбільш саме за азербайджанською общиною зараз такі теплі, гарні відносини. Тобто це буде як центр і для професійній сфери, і як центр культурного виховання, і центр розвитку взаємних відносин дружніх між Україною і Азербайджаном. Представники азербайджанської діаспори та колектив Національного агроекологічного університету сподіваються і в подальшому продовжувати плідну співпрацю.